маємо ідею для епатажних випускниць. Сукню у вигляді піци створила американська дизайнерка Олівія Мірс. Довга, пишна, як вважає сама дизайнерка, дуже апетитна. Прикрашена салямі, перчиком і оливками. Так і хочеться з'їсти. Що ти думаєш з цього приводу? Досить незвично. Ти знаєш, ну, дивно, коли дивишся на дівчину, а думаєш про їжу і про піцу. Зато неможливо відірвати погляд, особливо, коли дещо зголоднів після випускної церемонії. Особисто я підтримую такий епатаж, але не на випускному. Як на мене, в школі це трохи занадто. Потім все життя, до речі, тебе будуть згадувати просто як дівчинку піцу. Тому далі поради, як обрати оригінальну, але витончену чарівну сукню на будь-який смак. І головне – гаманець. Дивимось. Вже зовсім скоро випускниці 2017 змінять буденний шкільний одяг на вечірні сукні і попрощаються назавжди з рідною школою. Деякі кажуть, хочуть це зробити на широку ногу. Адже дійсно, випускний вечір у школі буває раз за все життя. Євгенія – цьогорічна випускниця. Дівчина каже, що сукню на випускний вирішили брати на прокат. Ми брали на прокат. Це дивлячись від того, які ви платі хочете брати. Якщо купувати готову сукню на ринку чи в магазині не брендових речей, в такому разі маєте викласти від 2000 гривень. Якщо ж одягнути доньку в дизайнерський одяг, то ціна буде вище. На вартість сукні впливатиме її матеріал, оздоблення і швидкість виконання робіт. Якщо це вишивка, чи машина, чи ручна, чи ручний розпис, це значно впливає на ціну, тому що ця робота додає вартості. От. Випускна сукня орієнтовно може коштувати від 3000 гривень. Ну, 3000 гривень – це з мінімальним оздобленням. В колекції дизайнерки є сукні і за 20 тисяч гривень. Але однієї сукні для вашої дівчинки точно буде замало. Додаємо аксесуари, мінімальний набір, біжутерія та сумочка. Тут можна вкластися гривень у 800. Звичайно, якщо ці речі будуть не дизайнерськими, а придбані, до прикладу, через мережу інтернет. Взуття – це ще мінімум 1000. Тож загалом батькам дівчаток доведеться викластись приблизно на 4000 гривень. А це дорожче майже на 20% від минулорічних витрат. Але це свято ніколи не буде виходити з модного тренду. Тож багато батьків купують сукні для своїх красунь заздалегідь. Чим зекономлять своєму гаманцю ті ж самі 20%.